Кремль не забарився з реакцією на появу американських вояків Україні. прес Пресекретар Путіна Дмитро Пісков розкритикував військові навчання в Україні за участі іноземців. Мовляв, у час, коли ситуація на сході не вирішена, поява американських інструкторів лише її розхитає. Білокам'яна укотре стурбована рішенням української влади запросити в країну міжнародних військових тренерів. Присутствие там инструкторов, специалистов или военнослужащих третьих стран далеко не способствует урегулированию конфликта, далеко не способствует формированию атмосферы, благоприятной для реализации договоренности, а напротив, способна серьезно дестабилизировать ситуацию.